головне на тижні, що трапилося в інформаційному просторі України, Волині та Луцька. Сьогодні в інформаційному вечорі на 12-му каналі. Мене звати Ірина Кудря, і сьогодні ви побачите, де на тижні побували мої колеги-журналісти 12-го каналу і які цікаві теми підготували вони для вас. Шарпала за вухо і дала ляпаса. Чим завершилася історія побиття хлопчика у школі в Цмінах Камінь-Каширського району? Ковід наступає чи змінюється? Новий штам Дельта Плюс. Чим він небезпечний і як будемо жити далі? Наступ військ з боку Росії. Чим Україна буде захищати свої кордони і чи допоможе цьому стіна? Ну, а розпочнемо ми з історії, яка трапилася на тижні у невеличкому селі Цміни Камінь-Каширського району. Там, у невеличкій школі, в якій є 314 учнів, трапилася така історія. Вчителька, не втримавши своїх емоцій, шарпає учня, смикає його і дає прочуханів. За що? Нині розбирається обласне управління освіти. Знаємо, що і поліція відкрила кримінал з приводу цієї справи. Тепер усі намагаються з'ясувати, що це – булінг з боку учнів на вчителів – чи навпаки? Ну, а я до всіх із вас поставлю запитання. Тож, як повинні вести себе вчителі у нинішній ситуації? Моя колега вирішила на тижні розібратися із цією темою. Отож, дивіться, що з цього вийшло. Захистити дитину, зловити сенсацію чи покалічити долю педагогу. Історії про те, як вчителі і вихователі шарпають чи навіть підвищують голос на дітей, дедалі частіше з'являються у ЗМІ. Часом преса регіональна, а інколи і всеукраїнська такі скандали підхоплює на ура. Бо ж нині, щоб не сталося, дістають телефон та знімкують. Днями у сільській школі на Волині крізь щілину в дверях учні відзняли, як вчителька фізики смикала дев'ятикласника за вухо і навіть дала хлопцеві добрячого ляпаса. Педагогиню не зупинили, дирекцію школи не покликали, а просто злили відео в інтернет. А відтак ще не встигли розібратися в ситуації, як про жорстокість вчительки з Волині знала і говорила чи не вся Україна. Шарпала за вуха і дала добрячого ляпаса. В селі на Волині вчителька фізики лупцювала школяра. І хоч родичі хлопця відмовилися писати заяву на вчительку і просили не відкривати кримінальне провадження, поліція факт побиття педагогом дитини зафіксувала. Поліцейські внесли за цим фактом відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України. Подальша перевірка триває. Зі слів батька він розуміє, ну, чому так сталося, бо у сина є різні норми поведінки, і він висловив так, начебто він не має претензій до вчителя, бо вчитель попросив пробачення і у дитини перед усім класом, і у батьків. Згодом батьки про інцидент забудуть, діти й надалі ходитимуть до школи, де вчителює нібито жорстокий педагог. Для ЗМІ ця тема взагалі сенсація кількох днів. Натомість подальша доля вчительки, яка начебто зірвалася на учневі, зазнає серйозних наслідків. Нині вже відомо, що її із тиском під 260 терміново госпіталізували. На ранок, я знаю, що, так як мені сказала директор, вона провела один урок і стан здоров'я, це пов'язано з тиском. Подальшу її долі, як буде розвиватися події, це вже залежить від розслідування, яке буде проводити поліція. Це може бути і звільнення, і позбавлення волі на строк до 5 років. Подібна ситуація трапилася в лютому цього року. Тоді одна із лучанок заявила в поліцію на виховательку Луцького дитсадка номер 37. Там, мовляв, підняла руку на її 4-річного сина і навіть скотчем заклеїла дитині рот. Тоді поліція також відкрила кримінал. Втім, після того, як мама дитини наробила рейваху на всю Україну, давати покази слідчому відмовилась. Факт не підтвердився, і вона розрахувалась. І не тільки вона. Ну, і тим не менш, ну, наскільки мені відомо, діти як ходили в той садочок, так і ходять. А от вихователька, кажуть, у той садок вже не повернеться. Ба більше, відомо, що стан здоров'я жінки після прикрого випадку теж похитнувся не на жарт. І в більшості таких випадків, кажуть в управлінні освіти, педагоги до роботи не повертаються. Психологи ж твердять, загартованість стаж у 2 чи то 40 років ситуації не рятує. Бо одне таке зривання на учневі та роздмухування конфлікту на загал зазвичай руйнує не лише кар'єру, а й подекуди життя освітянина. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12-й канал.
до вас. Ну і насправді в цій ситуації, як то кажуть, люди, глядачі теми розділилися на два табори. Одні захищають учнів, мовляв, вчителі ні в якому разі не мають права так себе поводити із будь-ким із учнів, чи то першокласник, чи то дев'ятокласник, як це сталося у нашій історії. Інші ж навпаки тепер думають, як захистити вчителів, адже це не поодинока історія. І нині обласне управління освіти спільно із післядипломною освітою уже думають, а як придумати такі певні курси, аби вчителі могли себе захистити, якщо буде насилля з боку учнів. Я думаю, що ми ще не раз будемо мати продовження цієї історії у наших сюжетах. Тож, як завжди, стежте за новинами на 12-му каналі. Ну, а далі ми будемо говорити, як ми на тижні жили у червоній карантинній зоні і дотримувалися усіх обмежень. Ось, до прикладу, я вже звикла ходити із ковід-сертифікатом і показувати його там, де хочу, наприклад, пообідати, купити кави і присісти за столиком, або ж відвідувати свій улюблений спортивний зал. Ну, і знаємо ще й інший бік медалі. Червоні карантинні зони вимагають обов'язкових перевірок на наявність тих, хто порушує усі ці правила. Держпродспоживслужба, Нацполіція і представники облдержадміністрації групують так звані робочі групи. Перелік усіх закладів відомий ще 3 тижні тому. Вони мали на папері, отож спершу ходили до дитсадків та шкіл. Далі у фітнес-центри, торгово-розважальні центри. Цього тижня перевіряли заклади громадського харчування. Чи знають керівники цих закладів, що до них прийдуть і не будуть їх штрафувати? Знаєте, це можна, як то кажуть, піддати сумніву. Але ми вирішили спробувати взяти участь у цьому експерименті. Відправили журналістку 12-го каналу Анастасію Гущину, аби вона у всьому сама переконалася. Отож, ось ця карантинна зона і обмеження, як вони працюють на практиці? Дивимося. Тепер за кавою чи перекусом тільки так. Без сертифікату про повний курс вакцинації вас не мають права впускати до закладів харчування. Такі правила стали чинними від моменту, коли Волинь опинилася у червоній зоні. А це вже 3-й тиждень. То, що дотримується вимог законодавства, луцькі кав'ярні та ресторани взялася перевіряти Держпродспоживслужба разом з поліцією та представниками облдержадміністрації. Ми перевіряємо ковід-сертифікати та дотримання карантинних вимог. Так. Значить, може кожен працівник вашого закладу показати нам свій сертифікат? Звісно. Будь ласка. Перше, на що звертає увагу ініціативна група – наявність зелених ковід-сертифікатів у всіх працівників. Далі вже перевіряють журнали температурних скринінгів та дезінфікації поверхонь, наявність масок у працівників та дезінфекторів у закладі. Працівники запевняють, вимог дотримуються в обов'язковому порядку. Працівники вакциновані з 2 дозами. Кожного ранку перевіряємо температуру, скринінг температури, є журнал, дезінфікуємо поверхні кожні 2 години. У більшості закладів – пусті зали. Відвідувачів кажуть, стало в рази менше. Та й без сертифікатів у заклад нікого не впускають. Вимагаємо ковід-сертифікати або ПЛР-тести не старіші, ніж 72 години. Якщо такого немає, то пропонуємо взяти з собою напій чи їжу, зачекати на терасі. Кількість відвідувачів скоротилася на 50%. Рівні продажів дуже впало суттєво. Хтось бере з собою, хтось присідає, але пускаємо з зеленими ковід-сертифікатами. Виникає дуже багато конфліктів, що ви не маєте права. Та працівники закладу не те, що мають право. Вони зобов'язані не обслуговувати клієнтів без сертифікатів. Та конфлікти, пояснюють адміністратори, намагаються згладжувати. До викликів правоохоронців не доходило. Ми пояснюємо, що ми виконуємо свою роботу і ми працюємо згідно вимог всіх, які встановлені законами України. Відвідувачів ми побачили лише в одному кафе. Кажуть, у них все перевірили, як годиться. І до таких вимог лучани ставляться позитивно. Ми підтримуємо 100%. Або вакцинація, або тест. Ми розуміємо все, що буває по-різному, але правила є правила, їх потрібно дотримуватися. Упродовж денної перевірки робоча група обійшла до 10 закладів. Усі в районі проспекту Волі. Це був перелік, складений от, власне, цим рішенням комісії ТЕБ та НС. Він носить примірний характер. Тобто ми все-таки орієнтуємося на логістику. Порушень упродовж цієї перевірки не виявили. Та й узагалі ділиться керівник робочої групи. У Луцьку бізнес відповідальний. Грубих недотримань норм дуже мало фіксують. Десь працівники перебувають без масок в закладі, десь недбало ведуть журнали температурного скринінгу і журнал обробки поверхонь.
Ми стараємося теж лояльно до цього підходити, тому що розуміємо, що це бізнес, на нього він наш, якби, утримувач. Та хитруни таки трапляються. З моменту запровадження в області червоної зони фахівці Держпродспоживслужби склали 182 протоколи про адміністративне правопорушення. Легкі правопорушення – це від 170 гривень до 250, а якщо більш тяжкі правопорушення – це від 17 до 34 тисяч гривень. Більш тяжкі – це, до прикладу, коли не вакцинований працівник? Так. Усього ж на Волині від 8 листопада здійснили 247 перевірок. Щодня їх кількість збільшується. Фахівці зазирають і в заклади громадського харчування, і побутового обслуговування, і торгово-розважальні центри, спортивні зали. Не оминають також залізничний вокзал та автостанції. Ангеліна Гущина, Дмитро Сердюк, 12 канал. На тижні, а точніше 24 листопада, після брифінгу Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я, стало відомо, що і в жовтій карантинній зоні від нас будуть вимагати обов'язкових ковід-сертифікатів. Не лише в червоній та в помаранчевій, а навіть у жовтій зоні, коли всі показники коронавірусу, як то кажуть, будуть стишені і виведені до мінімуму. Окрім цього, Віктор Ляшко на брифінгу зазначив, що й перелік професій, від яких будуть вимагати обов'язкову вакцинацію, згодом розширять. Ще основні фактори, про які говорив міністр охорони здоров'я, який хоче вакцинувати 70% населення до завершення цього року. Увага на екран. Третій тиждень поспіль ми спостерігаємо тижневе зменшення кількості випадків коронавірусної хвороби та кількості госпіталізованих. За карантинними індикаторами, Луганська і Львівська область виходять із червоного рівня епідемічної небезпеки. Тому на цьому тижні ініціюватимемо засідання Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Середній час перебування регіонів у червоному рівні майже не змінився. І становить такий, так як і минулої весняної хвилі, 30-35 днів. Україні вдалося пройти пік захворюваності самої тяжкої хвилі без введення загальнонаціонального локдауну. Проте розслаблятися ще рано. Потрібно збільшувати відсоток вакцинованих українців і дотримуватись протиепідемічних норм. Європа палає по другому колу, тому ризик повторного спалаху в Україні все ще дуже високий. Зараз горить Німеччина, Польща, Франція, Нідерланди. Наразі Міністерство охорони здоров'я працює над змінами до постанови про адаптивний карантин, які будуть передбачати, що в жовтому рівні епідемічної небезпеки для роботи в карантинних обмеженнях необхідно буде мати повний курс вакцинації, як для працівників, так і для відвідувачів. І на продовження теми коронавірусу, яка зараз як ніколи актуальною, адже Волин залишається у червоній карантинній зоні і аж ніяк ближніх два тижні її не покине. Цього тижня нібито мала і Львівська вийти із червоної зони, але знаємо, що Львів та Львівська область досі залишаються червоними і не покинули цей рівень. Загалом Всесвітня організація охорони здоров'я чомусь налякала усіх, що до березня 2022 року померлих від коронавірусу на усій планеті буде 2 200 000. Уявіть собі, кожного дня смертей від коронавірусу нараховують медики у сумі 4 200 людей. Уявіть собі, лишень Волинь втрачає від 10 до 30 людей щодоби. Як працюється цим людям, їм можна тільки поспівчувати, особливо хто нині перебуває у ковідних госпіталях. Але ще одна невтішна інформація прозвучала на тижні, і ми мусили її повідомити для вас у наших підсумках. Дельта плюс – новий штам коронавірусу. Їх є 30 цих штамів, але виник ще один – нібито змутував і пристосувався до дельти, про яку ми усі з вами знали. Він більший має контакт і поширеність на 15%, тобто передається ще швидше. І до цієї категорії потрапляють люди, які можуть захворіти, не маючи жодних супутніх хвороб. Малий на тижні той прикрий випадок, коли померла 29-річна, фактично до коронавірусу здорова жінка. Окрім цього, і велика кількість хворих серед дітей. Що говорить головний державний санітарний лікар області про «Дельта Плюс» і не тільки? Чуємо разом з вами. Епідемічна ситуація в нашій області все ще залишається напруженою. І кожен день реєструється від 600 до 700 випадків
захворювань. Вчора було більше 570 випадків. І, на жаль, реєструються і летальні випадки від 10 до 30 за добу. І, відповідно, наша область ще не відповідає по двох індикаторних показниках за останні три дні. Ми відібрали 305 зірців за певними критеріями. Це дослідження вірусологічною лабораторією і направили їх для секвенування. І в 98% був виявлений саме штам Дельта. І він, можна говорити, що він сьогодні домінує на території нашої області. Але окрім того, в 4 зірцях виявлений новий штам. Це штам Дельта Плюс, його ще називають. Він ще мало вивчений. Але що говорять наші науковці і наукова література, те, що ми бачили, що він характерний більшою контагіозністю, тобто передається швидше від людини до людини на 10-15%. І яким чином він буде проявлятись в подальшому, це ми з вами будемо ще бачити. Попередні восени ми фіксували летальні випадки лише людей, ну я би сказала, старшого такого зрілого віку, за 70, 80 і старше, то у нас такі є випадки от в місті Луцьку 36, 43 роки. 29 років був. 29 років, котрі не мали ніяких супутніх захворювань, і захворювання дуже розвивалось стрімко, і було тотальне ураження легень і привело до летального випадку. Але померти можна не лише від коронавірусу, але й від його наслідків. На тижні трапилася трагедія у ковідному шпиталі в Боголюбах. Там чоловік 78 років вистрибнув із вікна. Ймовірною причиною того, що чоловік захотів коротити собі віко, могла стати розмова із його донькою напередодні ввечері. В понеділок він мав їхати уже здоровим зі всіма речами до своєї рідної Львівської області. Але надвечір вкоротив собі віко. Моя колега Ангеліна Гущина поїхала до ковідного шпиталю на тижні в Боголюбах, аби дізнатися усе першою. Одразу після сюжету дивіться продовження цієї історії із людиною, яка працює у цьому шпиталі. Її звати Наталія Скальська. Вона безпосередньо знає про все, що відбувається з ковідними хворими, а також про наслідки ковіду і про його вплив на психіку. Це ковідний шпиталь у Боголюбах Луцького району. Тут учора пізно ввечері 21 листопада чоловік вчинив самогубство. Вистрибнув із 4-го поверху своєї палати. У поліції кажуть, про інцидент стало відомо близько 21-ї години. Чоловік родом із Львівщини, йому було 78 років. Також, за даними правоохоронців, слідів насильницької смерті на тілі загиблого не виявили. Тож, найімовірніше, він навмисно укоротив собі віку. Від отриманих травм він загинув на місці події. Зараз вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Самогубство». Тіло скеровано для проведення судово-медичної експертизи. У шпиталі інцидент підтвердили. Кажуть, чоловік справді не тутешній. Потрапив до госпіталю із важким перебігом коронавірусу. Він нас лікувався, здається, 21 день. Він хворів коронавірусом? Звичайно, так. У нього була двобічна полісегментарна пневмонія. Мав вже в понеділок, сьогодні мав виписуватися, але там була трошки затримка в нього, тому що він ще був трохи кисневозалежний, плюс була супутні патології. Трагедія ділиться Юрій Філіпчук шокувала увесь колектив, адже чоловік вже одужав і його якраз готували до виписки. До слова, у палаті чоловік був не сам, мав сусіда. У його присутності і вистрибнув з балкону палати, що на 4-му поверсі медзакладу. Пацієнт же ж це побачив, пацієнт і він вже там сказав. То для вас теж свого роду шок? Ну так, звичайно, не тільки для мене, і для колективу, тим більше, що пацієнт мав вже, він вже негативний був і мав виписуватись додому. Він абсолютно активний, спокійний був пацієнт. Я сам його бачив і в
п'ятницю особисто. Тож від цього пацієнта, запевняють, ніхто подібного не очікував. Також у ЗМІ з'явилася інформація, що причиною самогубства нібито стала розмова чоловіка з дочкою. Втім, у лікарні цього не підтверджують. Кажуть, усі хворі мали при собі телефон і за потреби зв'язувались з родиною. Тож, чи дійсно причиною стала особиста розмова, припустити не можуть. Місцеві мешканці діляться, про інцидент чули та з цього не подивовані. Це ж звичайний госпіталь для хворих коронавірусом. При коронавірусі дуже багато психічних розстройств наблюдається і дуже часто. Так що тут нічого дивного немає, що хтось взяв, відкрив вікно і вискочив. Там же не стоїть, там одна санітарка. Там одна санітарка на весь этаж, вона ж не буде за ним смотреть, а больні, а родственники не можуть сидіти з ними. За словами лікарів, у Боголюбській лікарні раніше такого ніколи не траплялося. Втім, у Луцьку це не перша смерть у ковідному шпиталі. Цієї весни з вікна палати вистрибнула жінка. Вона лікувалася у ковідному госпіталі, який був розгорнутий у Луцькому пологовому будинку. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Отож, на продовження наших підсумків знову будемо говорити про коронавірус. І насправді, повірте, та людина, яка сьогодні у нашій студії приїхала, як то кажуть, із самого пекла. Тільки коли ми говоримо, що десь на передовій триває війна, то нині війна і невидимий фронт – це війна із тим коронавірусом, який лютує вже 2 роки поспіль. Я завжди хотіла розпитати цю людину про те, що відбувається в тій брудній зоні. Але ж, ви знаєте, вирвалися ми, як то кажуть, на 20 хвилин у нашу студію 12 каналу, аби про все розпитати у Наталії Скальської. Вона директор медичного інфекційного нагляду ковідного госпіталю Волинської обласної клінічної лікарні. Пані Наталю, я дякую, що ви з нами сьогодні. Доброго дня. Ви знаєте, насправді знаю, що ви щойно звідти. Яка частота сьогодні поступлень ковідних хворих от за останній період, який ви можете пригадати? Значить, якщо ми розберемо теперішню хвилю, а почалася вона у нас фактично наростання кількості хворих з вересня місяця, у вересні місяці приблизно ми мали в день поступлення по 15-12 хворих, починалося все з 8. Пік був у нас з середини жовтня до середини листопада, в день ми мали 20-25. 28 навіть пацієнтів на добу. Це у нас йшли швидка за швидкою, значить, хворі всі у нас йшли важкі. Ми є спеціалізований заклад, який бере найважчих хворих з цілої області. Значить, ми беремо із районних лікарень, ми беремо важких хворих з дому, ми беремо важких хворих з інших закладів. Повернуся до тих частоти поступлень. От дивіться, ми всі говоримо, що сьогодні 18 регіонів у червоній зоні. Так. Волинь по показниках, аж близько не наближається, щоб вийти з червоного переліку. Ми зараз де? На спадаючій хвилі трішки, чи все ж таки на піку? От, ну, ви знаєте, сьогодні показували статистику. Так, мені хотілося б порадувати всіх, і мені хочеться радіти разом з усіма, що ми все-таки трішки почали спускатися вниз. У нас цього на тижня. Сьогодні, на цьому тижні, у нас стало от на, можна сказати так, поступати трошечки менше пацієнтів. У нас поступає зараз за добу 15, а вчора навіть 10 хворих. Для нас це показник. Чого ми рахуємо по пацієнтах, які поступили за добу? Тому що загальна кількість пацієнтів, вона ще може бути, ті, що мають трошечки важчий затяжний перебіг, вони можуть затримуватися ще з тих попередніх тижнів. А от у нас, саме от як себе веде вірус, нам легше оцінити по тому, скільки зараз поступає свіжих хворих. А от свіжих хворих кількість почала трошечки зменшуватися. Хоча у нас ще на даний момент у хвору, ну от зранку було 170 з чимось хворих на добу, 171 виписаних пацієнтів. На сьогодні планувалося приблизно виписка 18, ну але я вже їхала сюди і вже поступило біля 10 чоловік, вже поступило. Це в нас тільки півдня, тобто до кінця дня так десь, напевно, то, що виписано, то й поступить. Ну так швидше всього і буде. Летальність, чи зросла вона от саме, якщо говорити навіть про цей тиждень? Ми пригадуємо, так були дні, коли ми читали 22, мали 22 летальних випадки мали за день. Це по області. Так, по області. А от по вашому закладу? По нашому закладу. Ну, що можна сказати? Враховуючи, що у нас найважчі пацієнти, то і летальність у нас була завжди найвища. Зараз у нас, як би мовити, якщо так само аналізувати за добу, то можна сказати, що воно сповільнилось.
Тобто, ви знаєте, коли ми завершуватимемо цей тиждень, ми можемо сказати, що десь плюс-мінус два тижні ми можемо вийти на кращі показники. Звичайно. Правда? Звичайно. Як ви думаєте, як фахівець і експерт, вакцинація в цьому допомогла? Чи це просто така хвиля? Як говорить пан міністр Ляшко, ви його чули, 30-35 днів залишалася Львів і Львівська область у червоній карантинній зоні. Її не вивели, тому що показники не відповідають. А ось як ви думаєте, вакцинація допомагає чи інший якийсь фактор? Ну, у нас, по-перше, вірус, він у всіх по важкості одинаковий. І цей дельта-штам надзвичайно важкий вірус. Незалежно від області, правда? Так, і він надзвичайно важко перебігає в усьому світі. Летальність в усьому світі надзвичайно висока. Передбачити перебіг навіть у легкого хворого дуже важко. Тому що сьогодні так, дуже швидко розвивається негативна симптоматика. Перебіг стає надзвичайно важкий. Ми моніторимо постійно стан тих хворих, тому що воно міняється на протязі доби по декілька разів. І надзвичайно важко працювати, якщо порівнювати за два роки, що ми там є, цих три місяці, ця хвиля, вона була надзвичайно важкою. Але, з другого боку, все-таки, що ми спостерігаємо по вакцинованих? Якщо взяти за період від 1 вересня, в нас вакцинованих було двома дозами 44 чоловіка. А що таке рахується людина вакцинована? Це якщо ви вакциновані двома дозами і після другого щеплення у вас пройшло не менше 20 днів. Тоді у вас сформований імунітет і можна говорити, що ви є вакцинований. Якщо людина вакцинована однією дозою, це означає, що їй треба особливо оберігатися, тому що ці люди можуть легко заразитися. І ще одна доза, вона не дає достатнього захисту організму, і ми не знаємо, який буде перебіг захворювання. Тому вакцинованими рахуються люди, що вакциновані двома дозами. Якщо у нас 44 людини було вакцинованих всіх, одною, і двома. Так, разом? Ні, це двома. Це двома, 44 людини, але я уточнюся. Одною ми не рахуємо, навіть тому не що рахуємо. Для нас вони не мають значення. Це від вересня. Від вересня рахуємо. Рахуємо по сьогоднішній день. По вчорашній день, по 25 число, 44 людини, а всіх поступило по вчорашнє число, бо це ми рахували на вчора, 931. Тобто це 4,7% від всіх хворих, що до нас поступили в цю хвилю, були вакциновані. Перебіг все ж таки, от ви так оком своїм експерта бачите, перебіг ковіду у невакцинованих і вакцинованих, він кардинально різний? Кардинально, значить типовий перебіг вакцинованих хворих. Захворів сам, але несподівано помітив як. Одні помітили, що в них пропав нюх випадково. Зберігається при дельта-штамі теж ця симптоматика? Не у всіх. Ми казали, що це більш характерно було для китайського вірусу, але зараз і при дельта-штамі дехто каже, що в них пропав нюх, пропав смак. Температура, мабуть, піднялася? 37,2, 37,3, дехто каже 38. От щось його познобило. Це його змусило звернутися до лікаря, зробити ПЛР-тест. Ну, як правило, саме частіше це, якщо нюх пропав. То це такий яскравий такий симптом. І вони тоді роблять ПЛР-тест. Зробили ПЛР-тест. ПЛР-тест позитивний. 5 днів на вечір може трошки піднятися температура. В декого може бути незначний кашель, втомлюваність, слабість. Ураження легень, як правило, мінімальні на КТ. Що пульсоксиметр показує? Пульсоксиметр показує, як правило, нормальну сатурацію, не нижче 95. От знаєте, зразу на противагу, коли дехто говорить про те, що так, вакцинація дійсно один із методів порятунку, не тільки дехто, а навіть сам міністр нашого охорони здоров'я, коли ми маємо стандартний дельта-штам у здорової людини, от ми мали смерті, так, у 29-літніх людей, так, без супутніх хвороб, і згорали легені, ну це говорили так, фактично, навіть не медичними термінами, що тут відбувається? З нині мутуючим вірусом ми маємо і дельта-плюс нині. Що там по перебігу? Значить, якщо людина не вакцинована, немає значення, який це вік. Здорові люди, ну як, важко сказати, можливо, там були не діагностовані якісь хронічні захворювання, таке може бути. Недообстежені, ну, так, вони могли бути недообстежені, вони просто ходили собі і думали, що вони здорові. У нас дуже багато таких є людей.
І що тоді відбувається? Відбувається те, що кожен організм індивідуально реагує. Не треба забувати, що ковід – це не є, от як раніше нам на самому початку, згадайте, як тільки з'явився він в Китаї, казали, що о, це такий собі респіраторний вірус, він має дуже багато спільного з грипом. Він нічого не має спільного з грипом. Це поліорганне, полісистемне ураження, органами-мішенями якого з'являються не тільки легені, але і з ендотелій кровоносних судин всіх органів абсолютно, міокард – це серцевий м'яз, так? А що це означає? Це означає, що ці пацієнти будуть мати і міокардити, і можуть мати перикардити, порушення ритму, вони можуть мати гострі інфаркти, провоковані ковідом, таке буває у нас. Ось. В нас не раз було навіть на нашому госпіталі, що такі були зриви ритму, що ми мусили ставити тимчасові водії ритму прямо там у нас на госпіталі. Холтерівське моніторування у нас проводить Андрій Степанович Зубрицький. Якщо є потреба, то ми відповідно там і приймали такі рішення. Тобто фактично б'є він по всьому? Так, нирки, ниркові недостатності дуже часто появляються. Наростає креатинін, наростає сечовина. Деяких пацієнтів ми все-таки возимо на діаліз навіть. І таке буває. Деякі помирають від ниркової недостатності. Ну і дуже вже популярний, то що ми знаємо, це, на жаль, ураження головного мозку, як орган-мішень. А ураження головного мозку може бути у вигляді енцефалітів гострих, може бути у вигляді інсультів ішемічних, інсультів геморагічних. Так, синдром Гієна-Баре – це коли в людини починаються висхідні парези, вони перестають ходити і забувають, як це ходити. Таке ми бачимо. І дуже багато у нас таких пацієнтів оце зараз було. Потім, ну і психози. Це психіатрія, органічні, психічні розлади, те, що ми бачимо останнім часом. І що цікаво, що ковід-асоційовані психічні розлади, як нам говорять психіатри, вони можуть з'являтися на різних етапах захворювання на ковід. Так, як і в гострій стадії, коли у нас іде кисневе голодування головного мозку. Гіпоксія, так? Гіпоксія, абсолютно правильно. І що саме цікаве, що останнім часом ми це почали і бачити, і психіатри нам розказують у людей перехворівших. Навіть тобто, 2-3 місяці потім. Так, які вже видужали від ковіду, яких вже нормалізувалися всі показники крові, нормалізувалися абсолютно показники, ну, так би мовити, в легенях стабілізувалося все, але разом з тим, люди починають різні, абсолютно мати психічні прояви. Значить, які можуть бути психічні прояви? Наприклад, це від станів депресії, психологічної пригніченості. Навіть у тих, що перенесли легкі форми, дуже часто спостерігаються у нас безсоння, розлади сну. Можуть спостерігатися такі напади апатії, депресії. Відсутності взагалі такого якогось інтересу до життя. От вони кажуть, життя у мене до ковіду і після ковіду – це різні речі. Ну це, можна сказати, легкі такі психологічні ускладнення. До більш таких важчих вже належать панічні атаки. Ну панічні атаки, вони більш характерні, коли людина хвора на ковід. Коли вона ще тільки захворіла. Перше, що говорять наші хворі – госпіталізуйте нас терміново і вже щось зі мною робіть, бо я дуже наляканий. Оце слово «дуже наляканий» – це характерно для ковідних хворих. А от можна запитати, що ви говорите, коли до вас приїжджає пацієнт і в нього реально панічна атака? Там по пульсоксиметру все окей, там все добре, в принципі, зі станом, значить, але людина задихається сама від страху. Що ви кажете? Значить, спочатку ми пробуємо її вмовити. Ну, що цікаво, якщо, от, наприклад, ми б з вами та, зараз би говорили, і в нас кожного якась би паніка почалась, нас би можна було вмовити, наших хворих мовити неможливо. На це тиснуть стіни чи обставини? Ні, чи сам ковід? Це він ще не попав в стіни, це ковід тисне. Він уже вдома такий був наляканий. В них з'являється, так як вони нам потім пояснюють, у них з'являється відчуття страху померти, страху попасти на ШВЛ. Це на якомусь підсвідомому рівні.
оці от такі панічні атаки, і йому розказувати, що у нього невелика степінь ураження, там, чи що з ним буде все добре, це марно, він вас не чує. Це розказати можна родичам. Що таке панічна атака? Це захворювання, яке це стан, який визнають психіатри, який потребує медикаментозної корекції. Так. Але панічні ці атаки у нас можуть переходити і в інші стани. І в маніакальні переслідування, і в бажання здійснити самогубство. Ну, у них більше маячливі такі стани. Вони, маячіння – це по-російськи бред. Це дуже часто. Вони нам розказують різні цікаві речі про спілкування там, з Путіним, там, з інопланетянами, дехто там петельки собі снує, яких немає і не існує. Дехто має галюцинаторні такі прояви, дехто відчуває, чує круглодобову музику в коридорі. Прив'язування застосовується чи ні? Тому ні. Що в деяких лікарнях це використовується як метод, щоб не заподіяв собі шкоди, не вирвав трубку ШВЛа. От навіть тут. Значить, дивіться, вирвати трубку ШВЛа не може ніяк, тому що люди, які знаходяться на ШВЛі, інтубовані, вони присидовані, вони знаходяться в медикаментозному сні. Вирвати він його не добре. Може. Маску киснему. Маску може зняти. Може зняти. У нас є катетер люди. Катетер вирвати. Може. Значить, вся справа в тому, що так, були такі моменти у нас минулого року осінню, коли оце в Тернополі суїцидів було декілька. І ми, ну тоді ми були на третьому поверсі, там дерев'яні були старі вікна, у нас вони всі були заклеєні лейкопластирем, утеплені. І туди неможливо їх було відкрити. І в нас якось трошечки нам спокійніше тоді було, бо все-таки вони не могли вийти. Хоча їх весь час, наших пацієнтів, до тих вікон, отак от цікавість у них велика до них є, до тих вікон. Не просто подивитися на краєвид, я так розумію. Ні. Відкрити. Знаєте, якби це були пацієнти звичайні, такі, як у нас колись були на Грушевського, ми на те, що вони дивляться в вікно, би не звертали уваги. А у нас, якщо хворий довго затримується біля вікна, у нас такі тривожні трохи стани появляються. Але ручок на вікон, я так розумію, немає. Уже немає. Уже немає. Ви знаєте, виникає таке відчуття, що ковід – це така бомба сповільненого такого терміну, який готує для нас ще далеко не такі сюрпризи, про які ми зараз говоримо. І які ми не підозрюємо, навіть що воно у нас може нас і чекати в перспективі. Тому що все-таки, от якщо психіатри, котрі приїжджають і дивляться наших пацієнтів, кажуть, що у них зараз досить багато пацієнтів, ну, збільшилося. Чому? Тому що наші перехворівші хворі складають когорту їхніх хворих. І це на різних термінах. І 2 місяці, і 3 місяці, і місяць. Це може бути будь-коли. Ви знаєте, коли ми слухаємо про саме хворих на ковід, це, як ви кажете, одна когорта. От і ситуація тих, які зараз перебувають, всім дай Бог вилікуватися. А чи витримають лікарі? Оце в мене запитання інше. Тому що я знаю, що ви повернулися щойно з цього пекла і будете їхати назад, одягати 2 маски, 2 пар рукавичок і працювати в ФП2 і йти у відділення. Що по настроях у лікарів і в медиків, які 2 роки стоять вже на передовій, але попереду говорять, що всіх чекає до 2022 весни 2 мільйони померлих. Це те, що говорить ВООЗ. Ну, значить, що буде до весни 2022, ми подивимось, звичайно. Мене втішає ваша усмішка. Все буде добре. Ми вже звикли. Ми сподіваємось завжди на краще. Ми дуже просимо завжди всі сили, які є на світі, і Бога Всевишнього, і інформаційний простір, щоб швидше це все, як можна швидше кінчилось, буде легше нам, буде легше людям, тому що це вже дуже важко, це велике навантаження на всіх, на моральний стан людей. Це скільки людей померло, ви собі тільки уявіть. Це фактично можна сказати, що зацепило дуже багато родин. Я не кажу по Україні, я кажу навіть в усьому світі. Це морально визнати, що дуже багато людей, які перехворіли, це не значить, що видужали. Це морально дуже важко визнавати те, що кожен день ти приходиш до себе на роботу. Перше запитання, що ми задаємо, що у нас? Що у нас, це означає, чи всі живі? Це перше, що ми питаємо у себе на довідці, коли заходимо на роботу. Довідка – це там, де ми передягаємося, там, де ми заходимо.
Це чиста зона і це починається чиста зона, брудна. Так. І нам відразу говорять співробітники, ті, що зночі, слава Богу, ця ніч спокійна. Спокійна – це значить, ніхто не помер. А буває таке, що сьогодні за ніч, наприклад, там один чи там два, відразу питаєш, хто? Ну і тут уже починається. Велике розчарування. Значить, морально лікарям, які працюють з ковідними хворими, працювати надзвичайно важко. Ви знаєте, коли чуєш про те, як ви працюєте зсередини, я знаю, що у вас є мрія повернутися в терапевтичне відділення. Як можна швидше, у всіх нас мрія повернутися на назад. Свої робочі місця. А от є таке, що от десь потім вже видно ту мрію, ото світло в кінці тунелю, що ви повернетеся на Горшевського, своє відділення, завтерапевтичним відділенням, 31 рік позаду, як то кажуть, плечей, стажу роботи, що він буде в 22-му році, дай Бог. Може, ми всіх провакцинуємо, хто його знає, може, ковід зникне. Дай Бог. У нас дуже велика надія і мрія, думала, наша збудеться уже цього літа, коли це було затище. І ми вернулись на Грушевського, і це було після Дня Незалежності. І ми побули там рівно до 13 вересня. Встигли пролікувати 20 хворих і вернулись назад. В третю хвилю. В третю хвилю. Рівно 13 робочих днів, вибачте. Ми були на своєму робочому місці, але поміняти обстановку, повернутися до свого звичного відділення, до своєї спеціальності. До свого нормального життя. І зняти костюм. Зняти костюм – це таке щастя. Одіти нормальний білий халат. Це вже нам здається, що це вже було не в цьому житті. Ви знаєте? Вже ми скоро, напевно, з тими костюмами вже будемо одне ціле. Вже ми навіть не помічаємо, що в тому респіраторі, в тому одязі важко дихати. Що ті окуляри постійно потіють, ніхто вже не звертає уваги. Що у нас лишаються сліди від масок, лишаються у всіх. І що раніше от у нас вони дуже швидко розрівнювалися, ті сліди на обличчі, зараз уже такого швидкого розрівнювання, на жаль, немає. Особливо тих, хто працюють з 13 квітня 2020 року. Як ви? Ну, ми всі там практично так. Ви знаєте, мені хочеться усім медикам, як то кажуть, повернутися до класних модних костюмів, щоб вони одягнули оцей одяг, який продають нині в інтернеті, і забули про це. А ми його всі собі купили, і він так. У нас 2 роки він лежить. Висить у шафі так. І чекає, коли медики переодягнуться. Ви знаєте, ті, хто сьогодні десь передумав дотримуватися усіх соціальних вимог і карантинних вимог, і всього, я знаю, що ви вмієте сказати. Що може чекати тих, хто сьогодні, можливо, десь нехтує і правилами носіння масок, і забуває про те, що можна накашляти в автобусі? От просто, пані Наталю, від вас. Вакцинуватись чи не вакцинуватись – це ніби справа совісті кожного з нас. Кожен повинен подумати для себе, чи вартий я того, щоб уже захворіти важко, з непередбачуваними якимись наслідками. Принести біду в свою сім'ю, щоб захворіли близькі, родичі. Значить, кожен сам собі зробить висновок, нікого не збираюся агітувати за і проти. Всі є розумні люди і можуть мати можливість, що зробити і як поступити в даній ситуації. Не скупчуватись, не ходити все-таки от в якісь такі масові. На даний момент великі зібрання, не бути в середовищі такому закритому без масок, не дотримуватись режиму якогось. Я рахую це взагалі зараз злочин. І не тільки проти себе. Кожен думає, а це моє здоров'я, сам собі господар. Ні. Кругом вас є ще і ваші старші батьки, і ваші маленькі діти, які зараз досить часто є вже повідомлення, що є і важкі перебіги серед дітей. Треба про все це пам'ятати і думати. Так, якщо ви вакцинуєтесь, це не значить, що ви не захворієте. Ви можете захворіти. Я особисто вакцинована. В червні місяці я вакцинована 2 дозами Pfizer, в жовтні я захворіла. Але я щодня 2 роки в контакті з інфекційними хворими. То мені нічого дивного в тому немає. Перехворіла я легко, в мене пропав нюх. І буквально на протязі 5 днів температура на вечір була 37,5. Порівняно з тим, як хворіють наші хворі, це не можна навіть порівнювати.
Тому вибір залишається так, за кожним. Звичайно, я просто прошу вас всіх, подумайте над тим, що щоб закінчилася швидше ця епідемія, нам треба всім дружно прикласти до цього зусилля. Ну, а я знаю, що ці зусилля от фактично прикладають усі медики, які працюють у трьох ковідних шпиталях. Наталія Скальська, одна із них, вона директор медичного інфекційного нагляду ковідного госпіталю Волинської обласної клінічної лікарні. Я вам дякую за цей ефір у наших підсумках на тижні. І я вам бажаю, щоб на тижні наступному, ось коли ви прийдете вранці перевдягатися, вони говорили, що все спокійно. І щоб так, дай Бог, було і два тижні потім, і ми вийшли до Нового року з гарними показниками. Я вам цього бажаю щиро. Дуже дякую. Ну, а ви не перемикайте далі, як завжди. На тижні багато цікавих актуальних новин, якими ми будемо завершувати наш випуск. Будьте з нами на 12-му каналі. Якщо вакцинація, про яку так говорять медики, може стати тією стіною, яка вбереже українців від загрози коронавірусу, то Україна вирішила будувати на тижні іншу стіну. Це стіну, про яку свого часу говорив ще Арсеній Яценюк, який був прем'єр-міністром 2014 року. Тоді стіна вартістю понад 4 мільярди мала бути зведена на українсько-російському кордоні. Цього тижня Денис Шмигаль уже заявив, що потрібно віднайти 175 мільйонів гривень на початкове зведення цієї стіни на кордоні. Чомусь раніше про це аж ніяк не говорили, гроші шукають поспіхом. Але цієї суми, як ми всі з вами розуміємо, недостатньо. Загалом вартість будівництва об'єкту – це 17 мільярдів. 10 із них піде на будівництво українсько-російського кордону. Ну і 7 – на будівництво кордону, який будуть встановлювати на українсько-білоруській стіні. Загалом 214 кілометрів кордону припадають на території Волинської області. Чи зможе, як то кажуть, стіна відгородити усю нашу, ось цю недемарковану територію від загроз ворога? Ми поїхали на тижні довідуватися у експертки, яка викладає на міжнародних відносинах. Ну, почуємо ці висновки і зробімо їх для себе. Чого нам чекати на початку року? І чи сяде Путін на переговори зі представниками Сполучених Штатів Америки? А інакше Україна і далі буде залишатися розмінною монетою і використовуватися у таких політичних іграх. Якщо говорити про стіну, яка давно була, мала бути побудована, то я вам так скажу, що в концепції національної безпеки України ще 2003 року було чітко прописано завершити правове оформлення державного кордону. Що це означає? Це означає його демілітацію здійснити на карті і демаркацію на місцевості. А ми сьогодні, навіть якщо ми говоримо про українсько-білоруський кордон, так, то ми маємо розуміти, що він не демаркований кругом. І якщо ми там поспішно будемо ставити ту стіну, так, ми не встигнемо її так швидко поставити. І тут є кілька варіантів того, де будуть мігранти проходити. Вибачте, в нас сьогодні державний кордон з Росією більше 2000 кілометрів сухопутних, а з Білорусі більше 1000. Сьогодні навіть деякі експерти закордонні заявляють, що це найбільше загострення відносин з періоду закінчення холодної війни. По-друге, ми маємо розуміти, що власне сьогодні протистояння не може відбуватися так, як було в період холодної війни, для прикладу, так або там пов'язані з Першою і Другою світовою війною, тому що сьогодні війна в класичному розумінні слова відсутня. Ми говоримо про гібридну війну, тому використовуємо ті ресурси, які в нас доступні. В першу чергу, це газ, для прикладу, так. По-друге, це можна використати нелегальних мігрантів, і таким чином можна хвилювати, викликати стурбованість, певно, у Заходу і в Сполучених Штатів Америки. На моє глибоке переконання, Україна є розмінною монетою у відносинах Росії зі Сполученими Штатами Америки і з Заходом. Я більш ніж переконана, що Путін добивається згоди зі боку американського президента на перемовини, і то найближчим часом. Лукашенку теж вигідна ця ситуація. Він є нелегітимний президент у Європі. І те, що вже Ангела Меркель там телефонувала і мала з ним телефонний зв'язок, так, і розмовляла вже з ним, ну, це для нього дуже важливо. Тому я думаю, що він за це дорого платить, тому що ті всі нелегали, які є, ви розумієте, їх треба годувати, їх треба утримувати, далі треба думати, що з ними зробити. Ми бачили рейтинг щодо рівня розвитку армії, так, і Україна на 25-му місці. Тобто у нас вже є певні досягнення в цьому плані. Ми сьогодні ведемо перемовини з Туреччиною, зі Сполученими Штатами Америки, з деякими країнами Європи про те, щоб в них купити сучасне озброєння. Ми маємо бути готові до всього, так, але самі
протистояти цій всій ситуації буде дуже складно. І я ще раз повторюю, що великою мірою подальша ситуація буде залежати не тільки від того, що буде робити Росія, а й від того, як Європа і Сполучені Штати Америки будуть реагувати, власне, на це все. На тижні ще одна новина облетіла всю Україну. Було створено нове бюро економічної безпеки. Ви знаєте, за увесь період ми мали створення чимало різних дорадчих або ж головних органів, які мали для нас повністю нові назви. Ось щоб перечислити. Це ДБР, це НАБУ, НАЗК. Не забуваємо про прокуратуру, Нацполіцію та СБУ та податкову міліцію. Загалом бюро економічної безпеки – це колишні податківці, які в теперішньому обмундируванні будуть розкривати усі економічні злочини. Депутати у Верховній Раді, внісши зміни до бюджету 2022 року, ймовірно, проголосують за те, щоб виділити 1 мільярд 600 мільйонів гривень на забезпечення діяльності цього органу. Це зарплата 214 працівників плюс оплата комунальних послуг приміщень, де вони перебуватимуть. Ну, а тепер у мене виникає запитання. Чи поверне держава, бодай за цей наступний рік, одну копійку до свого держбюджету, витративши таку шалену суму на нове бюро економічної безпеки, яка нібито мала нівелювати корупцію у нашій країні? Але напружена ситуація із коронавірусом, про яку ми багато говорили, аж ніяк не вплинула на Чорну п'ятницю. Величезні черги, мінус 70%, як на це не купитися і не продатися під розрекламовані акції. Моя колега поїхала перевіряти, що ж таке Чорна п'ятниця насправді і чи не використовують нас із вами у черговому піар-ході. Дивіться далі, дізнаєтеся першими на 12-му каналі. Чорна п'ятниця. І вже наближається легендарна Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця. Не спокуситися на покупки у Чорну п'ятницю, коли про неї говорять усі і всюди, дуже непросто. У цей день люди купують необдумано і багато, навіть коли не планували. А у гонитві за чорними знижками готові стояти у черзі годинами. Чи є у цьому сенс і чи не опиниться головний розпродаж року під загрозою? Це просто чисто оборот. Явище Чорної п'ятниці прийшло до нас з Америки. Там це свято пов'язане із вигодою для бізнесу і підготовкою до різдвяних свят. Ідея набрала обертів і нині досягла апогею. Щоб вдало скупитися, люди беруть відгули на роботі. Це був такий розумний, продуманий маркетинговий хід. Та чи є різниця між українською і американською Чорною п'ятницею? В Америці фінансовий рік розпочинається 1 жовтня, і вони можуть вже передбачити і дозволити собі неліквідні товари продавати зі знижками, розуміючи, що в сезон різдвяних розпродажів це все буде реалізовано і заробити на ефекті масштабу. Карантин, постійні обмеження, а тепер ще й червона зона суттєво позначилися на бізнесі торговців. Певнять, покупців стало в рази менше. На харчі тримають люди гроші. Нині мусять оновлювати колекції, хоча ще попередні не продали. Тому знижки будуть, але не сенсаційні. Дешево на 1000 переціниться, допустимо, такі моделічки більш такі устарівші. А так от в таких пределах 20-30%, тому що виторгу, так сказати, немає такої, як раніше. Такий ажіотаж навколо Чорної п'ятниці свого часу зробив її маною небесною і в Україні. Втім, зараз волиняни впевнені – Чорна п'ятниця все ж чорніша за кордоном. А що йти? То не Чорна п'ятниця. Ну, так як в Америці, вон, в телевізорі на півціни, то нормально. А не в нас завишили, потім типа на півціни, а воно виходить те саме. І в середу записувати ціни, а потім дивитися, наскільки їх підняли в п'ятницю. Є такі, що наживаються однозначно, а є такі, що дійсно роблять знижки. Ну, все одно ж, типа, вдітись треба. Тобто, а дешевше. Ну, то ж завжди вигідно, якщо є знижки. Щоб змітати все з полиць магазинів, є кілька причин. Які не які, але знижки. Акції не тільки на одяг, а й на інші товари. Можна купити речі, на які раніше не було грошей. Даю зараз клієнтам 20% знижку на білизну і 30% на піжами, тобто на домашній одяг. Це досить немаленька знижка, бо якщо, наприклад, бюстгальтер коштує в районі 1000, ця знижка буде 200 гривень на бюстгальтер. Та чи варто вірити шаленим знижкам після тривалого локдауну? Ні для кого не секрет, що чимало магазинів за кілька тижнів до Чорної п'ятниці піднімають ціни, а після продають товар за такими ж або й вищими. Це є імітація, це є розумний продуманий піар-хід, коли малюють на афішах, на стендах магазинів великі знижки, але таких
знижки знижок ми не можемо оцінювати, і, на жаль, це буде максимум на рівні 30%. Торговці ж кажуть, що чорна п'ятниця реальна, але більше вигідна для сезонних покупок. Осінь, в більшості, напевно, що купують курточки, взуття тепленьке, а все інше на другому плані. Як же у таку спокусливу чорну п'ятницю не витратити усі гроші на не такі важливі покупки? Психологи дають кілька рекомендацій. Йти у магазини потрібно зі списком і в хорошому настрої, щоб шопінг не став замінником негативних емоцій. А ще брати із собою готівку. Так краще простежити, скільки грошей ми витратили. Ми відчуваємо певний страх, що ми можемо втратити щось дуже-дуже важливе. І нам це дуже необхідним стає відразу. Також певний момент конкуренції присутній, коли є інші люди, які також можуть отримати бажану твою річ от прямо зараз. І цей момент він грає роль. Нам хочеться зараз отримати, і ми боїмось втратити щось важливе для себе. У гонитві за знижками люди божеволюють і навіть вмирають. У 2008 році одного з працівників супермаркету Walmart натовп людей затоптав на смерть. Тому, йдучи на закупи у чорну п'ятницю, пам'ятайте про холодний розум і свої фінансові можливості. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, Василь Марищук, 12-й канал. А витівки природи, як то кажуть, не вщухають, незважаючи на те, що ми наближаємося до зими. Піщана буря накрила місто в Єгипті 22 листопада, паралізувавши фактично усе місто. Окрім цього, величезний шквал вітру та дощу накрили міста в Бразилії. Як то кажуть, глобальне потепління не чекає чи то літа, чи то осені. І ми маємо ось таку капризну погоду, перший сніг цього тижня. І навіть плюс 12 до його завершення. Що говорять синоптики? Коли прийде справжня зима? Чи чекати її вже фактично з 1 грудня? А можливо, ми з вами вкотре на вихідних будемо ліпити сніжки? Як то кажуть, поїхали перевіряти усе самостійно, аби розповісти вам. Тільки в нас на 12-му каналі. Від неї залежить наш настрій, здоров'я і навіть те, у що ми вбираємося. Погода – найнепередбачуваніше явище природи. Тому про її примхи люди воліють знати завчасно. Поміж синоптики, які розкажуть погоду і на завтра, і надовго уперед. Тож, якою буде цьогорічна зима? Такої ще зими і стійкого покриву снігового ми не чекаємо. Сніг, якщо впаде, то він буде танути, а вже зиму будемо чекати ближче до Нового року. Останні дні листопада, кажуть синоптики, будуть нестійкими. Сонячні будні змінюватимуться на вітряні з мокрим снігом і дощем. Таким буде і майже весь грудень. Температура повітря знизиться до нульової позначки та коливатиметься до 13-14 градусів. А на дорозі вранці може бути ожеледиця. Якщо і буде вже такі вже більш сильні снігопади і більш низька температура, більш такі сильні морози, то це вже після Нового року, січень, лютий, отак. Такого бажаного снігу, кажуть синоптики, в перший місяць зими чекати не слід. Навіть Новий рік, швидше за все, буде морозним і сухим. Лучани ж твердять, для того, щоб новорічний настрій з'явився, сніг не обов'язковий, але був би приємним бонусом. Взимку хорошої погоди чекаємо. Хорошої сніжної, обов'язково, щоб з морозом. Я думаю, що зима вернулась в Європу наша, а їхні зими прийшли к нам. Щоб було багато снігу, але був мороз, було сухо. Ми взагалі люди, які виросли і живемо, де сніг завжди зимою, то зими сніжної. Цього року перший сніг на Волині випав 23 листопада у вівторок. Цей день треба запам'ятати, каже народна синоптикиня Ольга Пасічник. В такий день треба садити картоплю. Тоді, за народними прикметами, буде добрий врожай. Пані Ольга вже здавна складає свій ексклюзивний прогноз погоди. Спостерігає за рослинами, сонцем та деревами. Якщо ось ця дерева випадає спочатку з верхівок, то зима буде тепла. А якщо на верхівках остається листя, а опадає знизу, зима буде холодна. Прогнози народних синоптиків і професійних метеорологів співпадають. Холоднішими будуть січень та лютий, а багато снігу слід чекати у другій половині календарної зими. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, Василь Марищук, 12-й канал.
Але якою б не була погода за вікном і які б витівки вона нам не підкидала, я бажаю вам, щоб, як то кажуть, були завжди здоровими і поряд із тими, із ким вам тепло і затишно. І не забували дивитися 12-й канал. Рівно за тиждень побачимося з вами у підсумковому випуску на тижні. Мене звати Ірина Кудря. Бережіть себе і до зустрічі!